Слідчо-оперативна група несе в машину опломбовані мішки з рибою. В них карасі, судаки, лящі, плотва та раки, каже старший лейтенант водної поліції Кам'янець-Подільського райуправління Ігор Васильєв. За його словами, це вже речовий доказ для суду, коли слідчі поліції вирішать позиватися на браконьєра, який вночі перед останнім днем дії нерестової заборони ловив рибу на Новокостянтинівському водосховищі сітками з човна. Сьогодні близько третьої ночі в межах села Суслівці Летичівської ОТГ було виявлено чоловіка, який здійснював вилов риби незаконними знарядями, сітками ставковими чи трьома штуками. За його словами, ловити рибу сітками не можна не тільки під час нересту. Задокументовано, що чоловік виловив риби більше як на 60 тисяч гривень збитку завдано державі. Чоловік поки що свою провину повністю відкидає. Яке покарання матиме браконьєр, визначить суд, розповідає провідний держінспектор Хмельницького рибоохоронного патруля Анатолій Парандій. Під час нересту ловити на одного рибалку дозволено два гачка, або спінінгом з берега. 3 кілограми риби дозволено на одного. За грубе порушення є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Штраф від 34 до 680 гривень. Плюс відшкодування збитків за окремий вид риби виловлений. За словами головного держінспектора Хмельницького рибоохоронного патруля Володимира Басуна, під час нересту риба дає потомство і її треба охороняти від масового вилову. Інакше рибалкам згодом не буде чого ловити. Під час нересту риба дуже вразлива і вона підходить на мілководдя до берегів, і браконьєри цим користуються. Це може призвести до зменшення популяції в річках водних біоресурсів. Для цього і виходять інспектори водної поліції та рибоохоронний патруль у рейди. І не тільки ловити браконьєрів, а й пояснювати рибалкам правила вилову риби під час сезону тиші риб, каже Анатолій Парандій. Він роздає рибалкам на березі водосховища листівки-пам'ятки. Такі листівочки ми роздаємо під час проведення рибоохоронних рейдів. Норми вилову, це таке основне. Рибалки, яких інспектор зустрічає вдень, правила не порушують. Ловлять кожен не більше як на 2 гачки з берега. А улов, каже рибалка Олександр, до 3 кілограмів не дотягує. 5 карасків. Перевіряють інспектори й документи на рибу, яку продають на ринках. На Летичівському порушників не виявили. Продавець Сергій розповідає, дотримується всіх правил, бо хоче працювати. Купуємо рибу підприємці, які вирощують цю рибу. У них є відповідні документи на це все. Вони нам дають і ми відповідно продаємо далі. Буває, люди питають про походження риби. Період нерестової заборони почав діяти 1 квітня і тривав до 9 червня, включно на водосховищах. За цей час, розповідає Володимир Басун, провели 74 рибоохоронні рейди, зафіксували 130 порушень правил любительського і спортивного рибальства, склали 72 протоколи за перевищення знарядь вилову, 18 – за вилов риби забороненими знаряддями, 13 – за порушення порядку придбання чи збуту риби. На порушників, каже, склали штрафів на суму 6 647 гривень, а збитки, завдані рибному господарству України, склали 152 380. 78 гривень. 23 справи передали до суду для притягнення їх до адміністративної відповідальності. За його словами, нерестова заборона від завтра скасовується, та не всюди. На підставі науково-біологічного обґрунтування Інституту рибного господарства України цього року на річці Дністер наказом нашого управління Держрибагентства Хмельницької області продовжено термін дії нерестової заборони до 24 червня включно. Із його слів, це пов'язано з холодною весною. Пояснює, в холодній воді не всі види риб встигли віднереститися. В річці Дністер є червонокнижні види риб. Вони віднесені до тих риб, які пізно нерестяться. І тому продовжено нерест. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.